У Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання спецпризначенців Служби безпеки України. Інклюзивну виставу для дітей з вадами слуху покажуть у Миколаївському академічному театрі «Ляльок». Доброго вечора, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. Терористи захопили літак та погрожують вбити заручників. За такою легендою відбулась тактико-спеціальні навчання спецпризначенців Служби безпеки України на території авіаремонтного заводу в Кульбакіному. Оперативний штаб розгорнули в Кульбакінському будинку культури. Тут за зачиненими дверима відбувається нарада представників різних силових та цивільних відомств. Спецпризначенці Служби безпеки України розповідають, за якою легендою відбуваються навчання. Група терористів проникла на територію військового об'єкту, замінувала його, в тому числі склади з паливно-мастильними матеріалами, і мала вчинити резонансну диверсію на півдні країни. Однак вони були виявлені чутовими. Умовні терористи захопили пасажирський літак. З оперативного штабу віддали наказ групі «Альфа» штурмувати борт. Спецназ евакуює заручників. До літака під'їжджають лікарі та рятувальники. Група «Альфа» передає терористів бійцям Нацгвардії. Про результат операції та в чому була її особливість, розповів начальник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталій Герсак. Я задоволений успішною операцією по звільненню заручників, проведення тренування антитерористичної операції спецпідрозділами А. І я хочу сказати, саме основне, що це вперше в Україні проводилась така спецоперація по звільненню заручників саме з літака. Це вперше було проведено саме в Миколаївській області. Були задіяні спецпідрозділи з різних регіонів, не тільки спецпідрозділу. Окрім співробітників Служби безпеки України, у плануванні операції взяли участь медики, представники міської та обласної влади, поліцейські, рятувальники. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки, 15 чоловік особового складу, а також залучалась пожежна машина об'єкту. За легендою навчання Державною службою з надзвичайних ситуацій була організована подача пінних стволів для попередження можливих вибухів та лафетні стволи для захисту літака, а також підготовлено аварійно-рятувальне обладнання для проведення аварійно-рятувальних робіт. Точну кількість учасників звільнення заручників в Службі безпеки не розголошують. Не менше 3 сотень, повідомив начальник управління СБУ Віталій Герсак. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському академічному театрі «Ляльок» вперше покажуть інклюзивну виставу для дітей з вадами слуху «Мауглі». Проєкт не особливий, а особистість, реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Підготовка до спектаклю на завершальній стадії. На сцені встановлюють декорації – мотузки, дерева, барабани. Над сценічними прикрасами працювала київська художниця-постановниця Наталія Ягупова. В даному випадку ми розглядаємо дітей з особливостями, які мають проблеми зі слухом. І тому серед основних декорацій ми використовуємо барабани. Тексту в спектаклі буде небагато. Виставу можуть дивитися як діти з інвалідністю, так і без. Але для дітей з вадами слуху основним йде не діалог, а темприт. Тобто звучання барабанів, яке вони сприймають, і виразний ряд ляльок і декорацій. У майстерні триває робота з розфарбовування ляльок. Усього у виставі їх 15. Робота з куклою починається з технічного чертежа кукли. От це все один к одному. Якщо приложити, то можна зрозуміти, що от. По цьому всьому ми робимо повністю кукол один к одному. От от. Рисунок, от уже готовий варіант. Зроблені ляльки з пап'є-маше, поролону та плюшу. Робота тривала півроку. В руках Наталія Ягупова тримає одну зі своїх улюблених ляльок – маленький Мауглі.
У виставі є також дорослий варіант хлопчика. Дуже милий. Милий, прекрасний ребенок. Він дуже милий. Мила, прекрасна дитина, яка потрапила за сюжетом від людей в царство тварин в джунглі. Він спочатку нічого не розуміє, він маленька дитина, і потім він просто поступово зникає до того життя, яке йому визначається долею. Тому він мені подобається. Вистава розрахована на дітей з вадами слуху. З акторами займається викладачка жестової мови. За допомогою жестів актори передаватимуть зміст спектаклю та взаємодіятимуть з глядачем. 35-річний актор Валерій Байлов вивчив вже близько 10 фраз. Ця вистава складна по-своєму, тому що для нас все це нове. Ми ще толком не розуміємо, коли ми будемо використовувати жестову мову, тому що це для нас експеримент наразі. І танці, і якщо взяти вже індійські танці, то це, як кажуть, мова тіла. Так? А тут ще додається жестова мова. То я не знаю, ну повинно бути це зрозуміло для дітей. Пішли з нами. Займаємось зовсім недавно, але актори стараються, в них добре виходить, вони молоді, вони талановиті і хочуть достукатися до усіх, у тому числі до малечі глухої. Участь у виставі беруть 6 акторів. На сцені – репетиція танцю з Мауглі. Дворічна Сніжана Бойчук працює у театрі 13 років. Тиждень вивчає рухи та звикає до ляльки. Гратиме Багіру. Рухи. Ми знаємо, що родом Кіплінг з Індії. От. І тому це, мабуть, основа. І відштовхуємося в музиці від цього, так само і в рухах наших, так само, і знову теж таки атмосфери джунглів. Це дуже цікава робота, і саме цікаве те, що ці люди використовують у лексиконі не, як ми кажемо, вода у словах, а основні слова, там людина, там да, люблю, я люблю там дітей. Реалізація проєкту стала можливою за допомогою гранту від Українського культурного фонду. Театр витратив майже 500 тисяч гривень. Головна мета спектаклю – донести думку з книги «Ми з тобою однієї крові». Дуже хотілося поставити і саме інклюзивну виставу, тому що дуже багато глядачів у нас, відсотків, можливо, 15-20, що вистави, що суботи, що неділі, саме особливі дітки. Вони дуже часто приходять, відвідують всі культурно-мистецькі заходи і Миколаєва, і в межах України також ми дізнавалися. Якщо це великий відсоток, то чому б не залучити їх до саме культурно-мистецького життя і Миколаївщини, і зробити цей простір для них дуже вільним і доступним. Прем'єра «Мауглі» відбудеться 25 жовтня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.